Доброго дня, шановні пасічники! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас буде з вами цікаве відео. Спонукало його зняти те, що в попередньому своєму відео, де я розказував промисловий метод, який використовується на більшості промислових світових пасік. І у одного з глядачів, мого земляка, в коментарях виникло питання. Тобто даний метод, який я розповідав, він використовувався на однотипову рамку, якщо ви використовуєте і нижній, і верхній корпус на однотипову рамку, тобто 300 або 230. І виникло питання в мого земляка, на яке я сьогодні хочу відповісти і зняти відео. А як же боротись з раїнням і не втратити мед закації при системі 300 плюс 145, якщо ви використовуєте зверху магазини? Тобто виникло таке питання, і на сьогодні я вирішив відзняти це відео і поділитися своїм досвідом разом з вами. Тепер давайте більш наглядно розберемось, що це за метод, як він працює і в чому його суть. На більшості пасік, як ви знаєте, противороєвий метод, він заключається в тому, що пасічник забирає рамки з розплодом, забирає зайві рамки, забирає бджіл, таким шляхом ослабляє бджолосім'ю, яка в подальшому не раїться. Але в нашому випадку перед акацією, якщо ми прослабимо бджолосім'ю, то нам просто-понапросто, якщо у нас система 300 плюс магазини на 145, не буде кому носити мед. Бджоли не піднімуть той мед на магазин. І пасічники будуть кричати, бджоли не йдуть в магазин. Не йдуть тому, що їх знизу досить таки мало. Як працює даний метод? Значить, для того, щоб цей метод запрацював, вам треба учитувати біологію медоносної бджоли, треба учитувати породу своїх бджіл, треба учитувати медозборну базу і включати тут математику, для того, щоб прорахувати, як це все працює. Розказую поетапно. На початку травня, приблизно десь 10 числа, ми робимо на пасіці двохрамочні відводки, куди надаємо маточники. Тобто ми робимо слабесенькі відводочки з маточниками, де виходить матка, і приблизно десь в 20-х числах, тобто ще до акації, ці матки облетілись і починають сіяти. Є. Наступне, що ми робимо? Приблизно десь в 20-х числах, як я вже сказав, основна маса сімей у нас наближається до роєвого стану. Як ви знаєте, бджоли, які рояться, вони не працюють і мед не носять. Біологія в чому заключається? Біологія заключається в тому, що дуже багато незайнятої молодої бджоли, матка під час медозбору ограничена в яйцекладці, гніздо вже не розширяється, якщо ми кажемо про систему 300 плюс 145, Що робити в даному випадку? В даному випадку ми на всій пасіці проходимо і прослабляємо сім'ї, так як і всі це роблять. Але ми не забираємо бджіл. Ми забираємо 2-3 рами розплоду, всю бджолу, яка є, струшуємо в вулик, бджола залишається в нас в вулику, і замість цих 2-3 рамок печатного розплоду ми надаємо вощину. До чого це призводить? Це призводить до того, що в сім'ях відбудовуються стільники з вощиною, бджоли, ті, які є молоді, вони зайняті, вони виділяють віск, матка ці рамки засіває, плюс математично прораховуємо, коли там буде лічинка, коли вони її будуть годувати, тобто нагрузки ця сім'я на медозборі з акації мати не буде. Але ви надасте місце, де матки сіяти, займете бджіл і одночасно не заберете всю молоду льотну бджолу, яка буде працювати у вас на медозбір з акації. З іншої сторони, ви заберете розплод, який наганяє температуру, який в подальшому буде провокувати зайва кількість молодих бджіл на раїння, заберете. Куди ви їх заберете? Правильно, ви їх заберете в ті двохрамочні відводки, які ми сформували. Ті двохрамочні відводки, на той час у них виходить весь розпліт, бджіл там досить таки достатня кількість, і є молода матка, яка починає сіяти. Бджоли ще не зношуються на розплоді, тобто вони ще нічого не годують, ще пішли тільки перші лічинки. Ви надаєте їм цей розплод по 2-3, скільки вам буде потрібно рамок розплоду. Вони його обігрівають, виходить молода бджола, а та бджола, яка була на цих двох рамках, вже працює на медозбір і приносить в сім'ю нектар. Тобто даний відводок, тут все зроблено правильно, він досить таки потужно розвивається, він буде повноцінною сім'єю і гарно спрацює на медозбір соняшника. Тобто, зрозуміло. І одночасно
Ви вбиваєте другого зайця, ми цим методом вбиваємо трьох зайців, ви вбиваєте другого, ви не забираєте бджіл з основної сім'ї, і ці бджоли, які не зайняті вигодованням розплоду, бо матка тільки почала засівати ці рамки, вони у вас активно участвують на медозборі з акацій. Після того, як медозбір з акації закінчується, вони починають кормити масову кількість цієї лічинки, тобто її вже стає більше, і вони не входять в райовий стан. Третє, що ви вбиваєте, ви отримуєте акацію. Тобто таким методом ви уходите від раїння бджіл, ви берете акацію, відбудовуєте нові стільники і розширюєте пасіку. Досить такий суттєвий метод. Ми його використовували при кількості бджолосімей. В мене тоді пасіка була приблизно десь в районі 200 бджолосімей. Ми зробили приблизно десь в районі 100 відводків. Кожний відводок ми надали по 2-3 рамочки, і в подальшому, як я вже сказав, ці відводки працювали на медозбор з соняшника. Плюс до того ми настроїли рамки, які нам потрібні. Метод досить таки дієвий, працюючий, не можна працювати. В чому його плюси? Плюси його ще в тому, що ви не ходите, не шукаєте в гнізді матку, ви просто виняли рамку з розплодом, це досить таки швидко струсили це все. І просто забрали розплод. Тобто пошука матки не потрібно. Ще який один із плюсів цього методу, це то, що якщо ви не використовуєте роздільну решітку, матка, маючи достатню кількість знизу рамок під засів, вона ніколи у вас не піде на верхній магазин сіять. Тобто матці це буде не потрібно, знизу буде достатньо місця під засів, бджоли будуть тримати своє гніздо і будуть гарно працювати на магазин, підіймати вам мед з акації. Дякую всім за перегляди, сподіваюсь, моє відео для вас було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!